Існує місце на карті світу, яке ледь помітно. Країна, яку можна обійти пішки менш ніж за годину. Держава, що не має власної армії у звичному розумінні, не видобуває корисних копалин і не виробляє промислових товарів. За всіма законами логіки, вона мала б бути лише курйозною точкою на глобусі. Але це місце – Ватикан. І його тінь простягається на всю планету. Це найвеличніший парадокс нашої цивілізації. Найменша держава світу, що володіє найбільшим духовним впливом. Місце, що проповідує смирення, але оточене невимовними скарбами. Центр віри, що зберігає найбільші таємниці людства. Протягом 2000 літ імперії народжувалися і гинули, королі сходили на трон і були скинуті, а Ватикан стояв. Непохитний, вічний, мовчазний. Його видимий символ – грандіозний собор Святого Петра, чий купол творіння генія Мікеланджело панує над Римом, як корона над головою імператора. Щороку мільйони людей приходять сюди, щоб доторкнутися до святині, побачити папу і відчути велич цього місця. Вони бачать золото, мармур, шедеври мистецтва. Але вони бачать лише фасад, лише яскраво освітлену сцену величного театру. Але що насправді ховається за цими величними кулісами, що приховують 85 кілометрів стелажів, відомих як секретні архіви Ватикану, які забуті Євангелія, незручні історичні документи та листи королев, що благали про допомогу, назавжди поховані в його підземеллях. Таємниці Ватикану – це не просто легенди для туристів. Це реальна прихована історія нашої цивілізації, доступ до якої мають лише обрані. Сьогодні ми починаємо нашу найамбітнішу подорож. Ми спробуємо зазирнути за завісу, пройти крізь позолочені ворота і доторкнутися до загадок, що століттями хвилювали уми істориків, містиків та конспірологів. Ми розкажемо історію не лише про віру, а й про владу. Не лише про святих, а й про грішників. Історію місця, де кожен камінь дихає історією, а кожна тінь може приховувати відповідь на найбільші питання людства. Ласкаво просимо до Ватикану. Щоб зрозуміти справжню природу цього місця, ми повинні стерти з нашої уяви все, що ми знаємо. Стерти собор, площу, колонади. Ми маємо повернутися в часі на 2000 років. У той момент, коли пагорб, на якому стоїть Ватикан, був не святинею, а місцем розваг та жаху. У часи, коли Римом правив один з найжорстокіших та найбожевільніших імператорів в історії – імператор Нерон. У першому столітті нашої ери Ватиканський пагорб знаходився за межами Риму. Це була болотиста, мало заселена місцевість, відома своїми зміями та поганою репутацією. Але частину цього пагорба займали розкішні сади, що належали матері Нерона Агрипіні. Тут, серед кипарисів та фонтанів, молодий імператор любив влаштовувати свої бенкети. А поруч він збудував грандіозну споруду для задоволення себе та натовпу – приватний цирк, відомий в історії як цирк Нерона. Це не був колізей. Це була його особиста арена для перегонів на колісницях, гладіаторських боїв та кривавих вистав. Саме це місце, цей театр розпусти та смерті, доля обрала для того, щоб стати сценою для однієї з найважливіших подій в історії християнства. У 64-му році нашої ери Рим охопило полум'я. Велика пожежа Риму тривала 6 днів і знищила більшу частину міста. Поповзли чутки, що підпал влаштував сам Нерон, який нібито спостерігав за вогнем з безпечної відстані, декламуючи вірші про падіння Трої, щоб звільнити місце для свого нового, грандіозного палацу. Натовп був розлючений. Імператору терміново потрібен був цап Відбувайло. І він його знайшов. У маленькій закритій громаді, яку римляни зневажали і не розуміли. У громаді, яка вірила в єдиного Бога і відмовлялася поклонятися імператору як божеству. Це були перші християни. Нерон звинуватив їх у підпалі Риму, і на цю беззахисну групу людей обрушилася вся лють імперської машини репресій. Цирк Нерона перетворився на арену для найжахливіших тортур, які тільки могла вигадати людська уява. Історик Тацит, який не був християнином, з жахом описував ці події. Християн одягали у шкури диких тварин і кидали на розтерзання собакам.
їх розпинали на хрестах. Але найстрашнішим було те, що Нерон влаштовував у своїх садах нічні вистави. Він наказував обмазувати християн смолою, прив'язувати до стовпів і підпалювати. Вони горіли, як живі смолоскипи, освітлюючи його бенкети та перегони на колісницях. І серед тисяч безіменних жертв, що загинули на цій землі, був один, чия смерть назавжди змінила долю цього місця. Це був рибалка з Галілеї, учень, який тричі відрікся від свого вчителя, але потім став його найвідданішим послідовником. Камінь, на якому, за словами Христа, буде збудована його церква. Це був апостол Петро. За переказами, святий Петро був схоплений під час цих гонінь і засуджений до розп'яття. Коли його привели на місце страти, а відбувалося це, ймовірно, саме тут, на арені або поруч з ареною цирку Нерона, він звернувся до своїх катів з останнім дивним проханням. Він сказав, що негідний померти так само, як його Господь, і попросив розіп'яти його догори ногами. Уявіть собі цю сцену. Старий рибалка, що висить на хресті вниз головою. Світ для нього перевернувся. Замість неба він бачив криваву, витоптану землю Ватиканського пагорба. Замість сонця – темні обриси імператорського цирку. Це був акт найвищого смирення, що став символом неймовірної сили духу. Після страти, коли натовп розійшовся, а темрява опустилася на місто, невеликі групи вірян, ризикуючи власним життям, прийшли сюди. Вони зняли тіло свого вчителя з хреста і таємно поховали його неподалік, у бідній язичницькій гробниці на схилі пагорба. Це була проста могила, відзначена лише кількома каменями та написом «Петрос Ені» – «Петро тут». Це місце, гробниця святого Петра, стало найпотаємнішою і найсвятішою точкою для маленької переслідуваної громади. Протягом 3 століть вони приходили сюди таємно, щоб вшанувати пам'ять свого першого єпископа. І саме тут, у цій точці, сходиться вся історія. На цій землі, просоченій кров'ю мучеників, на місці, де колись стояв цирк жорстокого імператора, через 300 років інший імператор, Костянтин, накаже звести першу велику базиліку. А ще через 1000 років над цією ж самою простою могилою рибалки геній Мікеланджело підніме до небес найвеличніший купол у світі. Саме так. Собор стоїть на місці, де колись вбивали тих, чиїм іменем він названий. Він збудований не просто на камені, а на фундаменті з віри, страждань та крові, що навіки освятила цю землю. Минуло майже 3 століття. Кров мучеників на Ватиканському пагорбі висохла, але пам'ять про неї жила в серцях вірян. Імперія, що колись їх вбивала, впала на коліна перед вірою, яку намагалася знищити. На початку 4 століття на трон зійшов імператор, чиє ім'я назавжди змінило хід історії – це Костянтин Великий. Після свого легендарного навернення у християнство Костянтин вирішив зробити жест, що мав продемонструвати тріумф нової віри. Він наказав збудувати по всьому Риму грандіозні церкви, базиліки на місцях, пов'язаних із найважливішими святими. Але для найголовнішого з апостолів, для Петра, він обрав найскладніше і найсимволічніше місце – той самий Ватиканський пагорб, ту саму землю, просочену кров'ю перших християн. Перед архітекторами постало майже неможливе завдання. Пагорб був нерівним, а головне, на ньому знаходився діючий язичницький некрополь – кладовище, де ховали як простих римлян, так і знатних вельмож. Згідно з римськими законами, некрополі були священними і недоторканними, але воля імператора була сильнішою за закон. І щоб звести базиліку, довелося здійснити справжнє інженерне святотатство. За наказом Костянтина північний схил пагорба зрізали, а весь некрополь засипали мільйонами тонн землі, щоб вирівняти майданчик. Язичницькі мавзолеї, гробниці, саркофаги – ціле місто мертвих було поховане, щоб на його кістках звести новий храм. І все це було зроблено заради однієї мети – щоб головний вівтар майбутньої базиліки стояв точно над цією простою, скромною могилою рибалки, яку перші християни таємно вшановували протягом століть. Так народилася базиліка Костянтина або Старий собор святого Петра.
Протягом тисячі років це був головний храм західного християнського світу. Він був гігантським, 5 нефів, величезний атріум, здатний вмістити тисячі паломників. Його стіни були прикрашені безцінними мозаїками та фресками. Сюди стікалися віряни з усієї Європи, щоб вклонитися могилі апостола. Тут коронували імператорів, зокрема Карла Великого. Це було серце християнства. Але протягом усього цього тисячоліття існувала одна дивна таємниця. Хоча всі знали, що собор стоїть над гробницею Петра, самої могили ніхто не бачив. Вона була глибоко під землею, під масивним вівтарем, запечатана волею імператора Костянтина і шарами історії. Легенда перетворилася на догму, віра замінила докази, час минав. Стара базиліка занепадала. У 16 столітті на її місці почали зводити новий, ще грандіозніший собор, який ми бачимо сьогодні. Новий вівтар звели точно над старим, зберігаючи священну геометрію, але сама гробниця Петра, здавалося, була втрачена назавжди, похована під тоннами мармуру, землі та тисячолітньої віри. І ось ми переносимося у 20 століття. У найтемніші часи, коли Європу розривала Друга світова війна. У 1939 році помирає папа Пій XI, і в своєму заповіті він просить поховати його якомога ближче до гробниці святого Петра в підземних гротах Ватикану. Готуючи місце для його поховання, робітники випадково пробили підлогу і виявили під нею порожнечу. Папа Пій XII, який щойно зійшов на престол, опинився перед доленосним вибором. Розпочати археологічні розкопки під головним вівтарем християнського світу було неймовірно ризиковано. Це могло пошкодити фундамент гігантського собору. А головне, що якби вони нічого не знайшли? Що якби виявилося, що вся історія про гробницю Петра – це лише благочестива легенда? Такий результат міг би похитнути основи віри для мільйонів людей. Незважаючи на ризики, папа Пій XII прийняв таємне, сміливе рішення. Він зібрав невелику команду найкращих археологів і доручив їм розпочати секретні розкопки під собором. Протягом 10 років таємно, часто вночі, під гул війни, що вирувала над Римом, вони шар за шаром знімали землю під вівтарем. Це була подорож у часі, що вела у глибину століть. Спочатку вони знайшли поховання середньовічних пап, потім глибше залишки підлоги базиліки Костянтина, а потім вони натрапили на щось неймовірне – цілий, чудово збережений римський некрополь 1-2 століть, той самий, який засипав Костянтин, з мавзолеями, саркофагами, фресками та написами. Вони буквально йшли вулицями міста мертвих. І в самому центрі цього некрополя, точно під папським вівтарем, вони знайшли те, що шукали – не гробницю, а невелику скромну нішу, вбудовану в червону стіну, датовану 2 століттям. Це була едикула, маленький пам'ятник, зведений на місці ще більш давнього поховання, і стіни навколо неї були вкриті десятками графіті, залишеними паломниками перших століть. Це були молитви, прохання, імена, і серед них грецький напис, що повторювався знову і знову – «Петрос Ені» – «Петро тут». Вони копали під головним вівтарем світу і знайшли те, що вважалося лише легендою. Вони знайшли місце, якому поклонялися перші християни. Але де ж були самі останки? Усередині ніші археологи знайшли порожнечу. Здавалося, це кінець, розчарування. Але один з учених, помітивши невелике заглиблення в стіні, приховане мармуром, дослідив його. І всередині були людські кістки. Аналіз показав, що це були останки кремезного чоловіка віком 60-70 років, що жив у 1 столітті. Кістки були загорнуті в дорогоцінну пурпурову тканину, розшиту золотом, що свідчило про неймовірну повагу до похованого. І найдивовижніша деталь – серед останків були відсутні кістки стоп. Це повністю збігалося з легендою про розп'яття догори ногами, під час якого стопи могли бути відрубані для зняття тіла з хреста. Археологія Ватикану зробила своє відкриття століття. Віра, що жила 2000 років, отримала своє наукове, матеріальне підтвердження. Легенда стала фактом.
І сьогодні, коли мільйони людей дивляться на величний купол Мікеланджело, лише одиниці знають, що вся ця гігантська споруда, вся ця велич, вся ця історія тримається на одній єдиній точці внизу, у темряві, на скромній могилі простого рибалки, який колись пішов за своїм вчителем. 1000 років стара базиліка Костянтина стояла як непорушний свідок. Вона бачила, як падала Римська імперія, як варвари грабували вічне місто, як народжувалися й гинули королівства. Вона була серцем християнського світу, місцем, куди сходилися всі шляхи. Її древні стіни, прикрашені мозаїками, що тьмяніли від часу, пам'ятали коронацію Карла Великого. Її підлога була стерта ногами мільйонів паломників. Вона була не просто церквою, вона була живою історією, священним ковчегом, що зберігав у своєму серці найціннішу реліквію – могилу апостола Петра. Але на зорі 16 століття, коли Європа прокинулася від середньовічного сну і увійшла в сліпучу епоху відродження, стара базиліка почала здаватися занадто старою, занадто темною, занадто скромною для нового часу, часу титанів, часу геніїв, часу непомірних амбіцій. Стіни, що стояли 1000 років, почали тріскатися. Дах протікав. Велична споруда, що пережила імперії, повільно вмирала від старості. Рим, що знову прагнув стати столицею світу, потребував нового, сліпучого символу своєї могутності. Але хто наважиться підняти руку на святиню? Хто наважиться знести те, що збудував сам Костянтин Великий? Для такого завдання потрібна була не просто людина. Потрібен був титан. І він з'явився. У 1503 році на папський престол зійшов Джуліано делла Ровере, який прийняв ім'я папа Юлій II. Сучасники називали його «Іль папа Теребіле» – «Грізний папа» або «Папа, що вселяє жах». І не дарма. Він був не стільки духовним лідером, скільки воїном, політиком та одним з найвидатніших меценатів в історії. Він особисто вів війська в бій, розширюючи межі папської держави, і мріяв перетворити Рим на найвеличніше місто, яке коли-небудь бачив світ. Його двір був сузір'ям геніїв. Для нього розписував стелю Сикстинської капели молодий Мікеланджело. Для нього створював свої безсмертні мадонни Рафаель. Юлій II мислив масштабами вічності, і стара, напівзруйнована базиліка не вписувалася в його грандіозні плани. Він хотів не просто відремонтувати її. Він хотів створити щось, що затьмарить Колізей, Пантеон і всі дива стародавнього світу. Щось гідне апостола Петра і, звісно, гідне самого Юлія II. І він прийняв рішення. Рішення, яке шокувало весь християнський світ. Він вирішив знести тисячолітню базиліку до самого фундаменту. Знести святиню, щоб збудувати ще величнішу. Це було рішення, що межувало з богохульством. Уявіть собі цей момент. Кардинали, римська аристократія, вчені – всі були нажахані. Зруйнувати те, що було збудовано першим християнським імператором, знищити безцінні мозаїки, фрески, гробниці десятків пап, які були поховані там протягом століть, потривожити землю, що освячена кров'ю мучеників і спокоєм самого Петра. Це здавалося божевіллям, нечуваною гординою. Юлія називали руйнівником, варваром. Його звинувачували в тому, що він хоче знищити історію заради власного марнославства. Але грізний папа був непохитний. Його воля була залізною. Він стверджував, що стара базиліка настільки занепала, що будь-який ремонт буде лише тимчасовим рішенням, марною тратою грошей. Він говорив про те, що нова епоха відродження, епоха великих відкриттів та людського генія вимагає нового храму, що стане вінцем людського творіння на славу Бога. Але була й інша, більш особиста причина. Юлій II хотів, щоб у центрі нового собору стояла його власна гробниця. Він замовив її проєкт у Мікеланджело, і це мав бути найграндіозніший мавзолей, який коли-небудь бачив світ, прикрашений десятками скульптур. І хоча цей проєкт так і не був реалізований у повній мірі, саме він став одним з поштовхів до початку будівництва собору Святого Петра.
І ось 18 квітня 1506 року, незважаючи на протести та прокльони, Юлій II особисто спустився до котловану і заклав перший камінь у фундамент нового собору. Це був крок, після якого вороття не було. Тисячолітня історія мала бути стерта, щоб на її місці народилася нова легенда. Для цього грандіозного завдання він обрав найкращого архітектора свого часу – Донато Браманте. Саме Браманте запропонував ідею гігантського храму у формі грецького хреста, увінченого величезним куполом, що мав перевершити купол римського пантеону. Почався довгий і болісний процес руйнування. І це не було схоже на сучасний демонтаж. Це було варварське знищення. Древні мармурові колони розбивали, безцінні мозаїки осипалися разом зі штукатуркою, саркофаги пап переносили або просто руйнували. Багато скарбів раннього християнства було втрачено назавжди. Сучасники з жахом писали про те, як спадщина тисячоліття перетворюється на будівельне сміття. Юлій II не дожив до того, щоб побачити навіть завершення фундаменту. Він помер у 1513 році, залишивши своїм наступникам проект настільки грандіозний, що його реалізація розтягнулася на 120 років і вимагала праці цілого покоління геніїв. Але саме його зухвале, майже титанічне рішення, його терібіліта, стало тією іскрою, що запалила вогонь, у якому згоріла стара епоха і народився найвеличніший храм християнського світу. Коли останній камінь тисячолітньої базиліки Костянтина впав під ударами робітників, перед Римом відкрилася рана. Величезний порожній простір, заповнений уламками історії. На цьому пустирі папа Юлій II та його головний архітектор, геніальний Донато Браманте, збиралися звести диво. Браманте, якого сучасники називали майстром руйнування, за безжальність, з якою він зносив старі будівлі, запропонував проєкт, що вражав своєю сміливістю. Він відкинув традиційну форму латинського хреста і задумав собор у вигляді ідеально симетричного грецького хреста, в центрі якого мав піднестися гігантський купол, що перевершував би велич римського пантеону. Це мала бути не просто церква, а досконалий, гармонійний мікрокосм, що відображав би божественний порядок. Почалося гігантське будівництво. Були закладені 4 колосальні стовпи, кожен розміром з невеликий палац, що мали тримати на собі вагу майбутнього купола. Рим з подивом спостерігав, як на місці старої святині народжується небачений досі монстр з каменю та розчину. Браманте працював з шаленою енергією, ніби намагаючись випередити власну смерть. Але дуже скоро стало очевидно, що амбіції папи та його архітектора зіткнулися з невблаганним ворогом, сильнішим за будь-яку армію – браком грошей. Проект був астрономічно дорогим. Папська скарбниця, що витрачалася також на війни та розкішне життя двору, спустошувалася з катастрофічною швидкістю. Золото, що стікалося до Риму, зникало в гігантському котловані на Ватиканському пагорбі. Спадкоємець Юлія, папа Лев X з роду Медічі, успадкував не лише грандіозний проект, а й гігантські борги. Потрібні були нові, надзвичайні джерела фінансування, і він їх знайшов. Він вирішив використати найпотужніший інструмент церкви – обіцянку спасіння. Було оголошено про спеціальну, всеосяжну продаж індульгенцій для фінансування будівництва собору. Ідея була простою – будь-який вірянин міг зробити пожертву на будівництво і натомість отримати грамоту, що відпускала йому гріхи або скорочувала термін перебування душі його родича в чистилищі. Це не було нововведенням, але за Лева X цей процес перетворився на масштабну, майже промислову комерційну кампанію, що охопила всю Європу. Велич собору оплачувалася продажем індульгенцій, що викликало гнів по всій Європі. Особливо цинічних форм ця торгівля набула в німецьких землях. Домініканський монах Йоганн Тецель подорожував містами з рекламним гаслом, що увійшло в історію: «Щойно монета в скрині дзенькне, душа з чистилища пурхне». Для багатьох освічених людей та простих вірян це стало останньою краплею. Вони бачили не благочестя, а жадібність. Не будівництво храму, а збагачення розкішного папського двору за рахунок страхів і надій простих людей. Обурення наростало, як тиха гроза.
І потрібна була лише одна блискавка, щоб почалася буря. Цією блискавкою став нікому невідомий німецький монах і професор теології на ім'я Мартін Лютер. Обурений тим, що він бачив 31 жовтня 1517 року, він прибив до дверей замкової церкви у Віттенберзі документ, що змінив світ, свої знамениті 95 тез, в яких він засуджував практику продажу індульгенцій. Він не планував революції, він хотів лише розпочати академічну дискусію. Але його слова, завдяки нещодавно винайденому друкарському верстату, розлетілися по всій Німеччині за лічені тижні, ставши каталізатором для всього накопиченого гніву. Це був початок кінця єдності західного християнства. Це була причина реформації. Іронія долі була неймовірною. Спроба збудувати найвеличніший храм католицького світу, щоб об'єднати всіх вірян, стала прямою причиною його найбільшого розколу. Наслідки для будівництва собору були катастрофічними. Потік грошей з Німеччини та інших північних країн, що прийняли протестантизм, повністю припинився. У 1514 році помер Браманте, залишивши після себе лише 4 гігантські стовпи і безліч проблем. Проєкт занурився в хаос. Наступні десятиліття – це історія суперечок, інтриг та постійної зміни планів. Рафаель, який очолив будівництво, запропонував повернутися до форми латинського хреста. Після нього інші архітектори, як от Антоніо да Сангалло, створювали свої ще більш складні та дорогі моделі. Будівельний майданчик, що мав стати символом єдності, перетворився на пам'ятник папській надмірності та християнському розколу. Здавалося, зухвале рішення Юлія II було прокляте, і на місці старої святині назавжди залишаться лише руїни нової, ще ненародженої мрії. Минуло 3 десятиліття з моменту, коли Браманте заклав перші стовпи. 3 десятиліття хаосу. Архітектори змінювали один одного, немов актори у поганій виставі. Кожен новий папа приводив свого фаворита, кожен архітектор знищував роботу попередника і пропонував свій ще більш дорогий та складний план. Священний будівельний майданчик перетворився на символ розбрату, корупції та нескінченних суперечок. Величезні, недобудовані стіни стояли, як ребра доісторичного монстра, що пожирав золото і не давав нічого натомість. Римляни з гіркою іронією називали цей проєкт «фабрикою святого Петра», натякаючи на його нескінченність. Здавалося, мрія Юлія II про найвеличніший храм світу приречена назавжди залишитися шрамом на обличчі Ватикану. Потрібен був не просто архітектор, потрібен був авторитет, сила, геній, здатний одним своїм іменем припинити цей хаос і взяти на себе відповідальність за найамбітніший проєкт в історії людства. І в Римі була лише одна така людина – старий, похмурий, майже міфічний майстер, який вже подарував світу Давида та розписав стелю Сикстинської капели. Людина, яка вважала себе скульптором, і лише скульптором, що розмовляє з каменем мовою різця. Його звали Мікеланджело Буонаротті. У 1546 році, коли черговий архітектор помер, папа Павло III звернувся до Мікеланджело. Це було не прохання, це було благання. Папа розумів, що лише цей старий майстер, якому на той час виповнився 71 рік, мав достатньо авторитету, щоб приборкати інтриги та довести справу до кінця. Але Мікеланджело відмовився категорично. Він був старим, втомленим від папських забаганок і придворних інтриг. Він бачив, у що перетворилося будівництво, і зневажав його. Особливо він ненавидів проект останнього архітектора Сангалло, називаючи його «темним лабіринтом», притулком для злодіїв та фальшивомонетників, який відрізав би собор від світла і зруйнував би всю гармонію. «Це не архітектура, це моя професія», – відрізав він папі. Він був скульптором, який звільняв душі з мармуру, а не інженером, що складає цеглу. Але папа наполягав. І тоді сталося щось неймовірне. Старий майстер, який ненавидів архітектуру, погодився на роботу, яка зробила його безсмертним. Але він висунув свої умови, які шокували двір. По-перше, він вимагав абсолютної диктаторської влади над проектом, щоб ніхто не міг втручатися в його рішення.
По-друге, і це було найдивовижніше, він відмовився від будь-якої платні. Він заявив, що візьметься за цю роботу виключно з любові до Бога і на честь апостола. Це був геніальний хід. Відмовившись від грошей, він піднявся над усіма інтригами та звинуваченнями у корупції. Він став недоторканним. Це була вже не робота. Це була його остання, найвеличніша місія, його особиста розмова з Богом. І перше, що зробив геній Мікеланджело, це акт творчого руйнування. Він безжально знищив усе, що було збудовано за проєктом Сан-Галло, повернувшись до початкової чистої ідеї Браманте – ідеального грецького хреста. Він сказав, що план Браманте був світлим і ясним, і кожен, хто відходив від нього, відходив від істини. Він взяв геніальну ідею свого попередника і наповнив її власною титанічною силою. Він зміцнив центральні стовпи, зробивши їх здатними витримати немислиму вагу, і зосередив усю свою енергію на головному виклику, на серці собору, на тому, що мало стати вінцем творіння – на куполі. Для Мікеланджело це було не просто інженерне завдання, це було змагання з найбільшим архітектурним дивом Ренесансу – куполом Флорентійського собору, створеним його великим попередником Брунеллескі. Мікеланджело вивчив його конструкцію, захоплювався нею, але пообіцяв створити щось ще величніше. «Я збудую його сестру», – казав він, – «більшу, але не прекраснішу». Він відкинув ідею готичного витягнутого купола і спроєктував ідеальну, гармонійну, могутню напівсферу, що мала ніби парити над собором, як небесний звід. Це мала бути не просто покрівля, а корона, гідна князя апостолів. Протягом 17 років, до самої своєї смерті у віці 88 років, Мікеланджело керував будівництвом. Він працював несамовито, створюючи креслення, розрахунки і, що найголовніше, детальну, величезну дерев'яну модель купола, яка мала стати заповітом для його наступників. Він знав, що не доживе до завершення своєї головної архітектурної роботи. Але він зробив усе, щоб його задум був втілений у життя без спотворень. Він помер, коли було зведено лише барабан, основу майбутнього купола собору Святого Петра. Але його модель, його креслення, його титанічна воля стали тим законом, за яким працювали наступні архітектори. Саме вони, Джакомо делла Порта та Доменіко Фонтана, слідуючи геніальному плану, за неймовірні 22 місяці завершили зведення цього дива. Вони лише трохи змінили його форму, зробивши її більш витягнутою та динамічною, але душа, сила і структура купола назавжди залишилися такими, якими їх задумав старий, великий майстер. Як? Купол вагою в 14 тисяч тонн, вага 2000 дорослих слонів досі не розчавив собор. Як ця гігантська кам'яна корона, що вільно ширяє на висоті 130 метрів, не розвалилася під власною вагою протягом 5 століть? Відповідь на це питання – це і є головна таємниця собору Святого Петра, ключ до розуміння генія Мікеланджело. Це історія про те, як людина приборкала закони фізики, перетворивши їх на інструмент для створення дива. Це справжній майстер-клас з архітектури відродження. Коли Мікеланджело взявся за проєкт, він не починав з нуля. Перед його очима стояли 2 великі вчителі, 2 титани минулого, чиї творіння кидали йому виклик. Першим був величний Пантеон, язичницький храм, що стояв у Римі вже 1500 років. Його гігантський бетонний купол був символом інженерної могутності імперії. Він навчив Мікеланджело масштабу, сміливості та ідеї єдиного гармонійного простору. Але Пантеон мав і слабкість. Його купол тримався на неймовірно товстих, масивних стінах, що робило конструкцію важкою та громісткою. Другим учителем був купол Флорентійського собору, створений генієм Філіппо Брунеллескі століттям раніше. Брунеллескі винайшов революційну технологію, яка змінила архітектуру назавжди. Замість одного масивного купола він збудував 2. Легший внутрішній, що тримав на собі основну вагу, і зовнішній, що захищав його від негоди і надавав величного вигляду. Між ними залишався порожній простір.
Це дозволило значно зменшити вагу та вирішити проблему, яка здавалася нерозв'язною. Мікеланджело вирішив зробити неможливе. Він, за його ж словами, вирішив поставити пантеон на вершину храму Соломона, тобто поєднати гігантський масштаб пантеону з геніальною двошаровою конструкцією Брунеллескі. Але він не просто скопіював, він удосконалив. Він зрозумів головну небезпеку будь-якого купола – величезну силу, що називається розпір. Це невблаганна сила тяжіння, яка намагається розштовхнути основу купола в різні сторони, змушуючи стіни тріскатися і роз'їжджатися. Чим більший і важчий купол, тим сильніший цей розпір. І саме тут криються головні секрети будівництва Мікеланджело. По-перше, він змінив форму. Замість ідеальної напівсфери, як у пантеоні, він спроєктував купол трохи витягнутим, схожим на яйце. Ця форма не лише виглядала більш динамічно, а й набагато ефективніше перенаправляла велетенську вагу вниз, на стовпи, а не в різні сторони. По-друге, він використав ідею скелета. У конструкцію купола він заклав 16 потужних кам'яних ребер, які, наче силові артерії, збирали на себе всю вагу і рівномірно розподіляли її по барабану внизу. Це дозволило зробити самі оболонки купола набагато тоншими і легшими. Але головним секретом, справжнім невидимим героєм, що тримає всю конструкцію, стала система залізних ланцюгів. Мікеланджело, розуміючи колосальну силу розпору, наказав вбудувати в кам'яну кладку барабана кілька величезних залізних ланцюгів, які, наче обручі на бочці, міцно стискали основу купола, не даючи йому роз'їхатися. Протягом століть існування цих ланцюгів було предметом суперечок, аж поки реставратори не підтвердили їхню наявність. Це був простий, але неймовірно ефективний інженерний хід, який і забезпечив довговічність цього дива. Таким чином, купол Святого Петра – це не монолітна маса, а складний, дихаючий організм. Він складається з двох оболонок – внутрішньої, більш товстої та сферичної, і зовнішньої, витягнутої та легшої. Між ними порожній простір зі сходами, якими і сьогодні можна піднятися на саму вершину. Ця геніальна конструкція не лише зменшила вагу, а й створила неймовірну стійкість до вітру та навіть землетрусів. Коли Джакомо де ла Порта та Доменіко Фонтана завершували роботу майстра, вони працювали з шаленою швидкістю, залучивши 800 робітників, що працювали вдень і вночі. За 22 місяці вони звели те, на що, здавалося, знадобляться десятиліття. Вони зробили це, свято дотримуючись дерев'яної моделі Мікеланджело. А на вершині, як коштовний камінь у короні, встановили 17-метровий ліхтар, що завершив цей величний силует. Всі ці інженерні дива, двошарова конструкція, 16 ребер, витягнута форма і, звісно, приховані залізні ланцюги. І є відповіддю на наше питання. Купол не падає, бо він є ідеальним балансом ваги, сили та геніального розрахунку. Це не просто дах. Це тріумф людського розуму над матерією, кам'яна симфонія, кожна нота якої прорахована з математичною точністю. І коли ви стоїте всередині собору і дивитеся вгору на цей неймовірний небесний звіт, ви дивитеся не просто на архітектуру, ви дивитеся в обличчя безсмертя. Купол Мікеланджело був зведений, архітектурне серце собору почало битися, але всередині, під цим величним небом з каменю, панувала титанічна порожнеча. Собор був схожий на геніально створене тіло, в яке ще не вдихнули душу. Потрібен був новий геній, не такий, як суворий та інтровертний Мікеланджело, а інший – екстравертний, енергійний, театральний. Майстер, який міг би змусити камінь і метал танцювати, плакати та співати. І на початку 17 століття такий геній з'явився. Його звали Джованні Лоренцо Берніні. Скульптор, архітектор, художник, драматург. Він був справжнім спадкоємцем титанів відродження і батьком нового пишного та емоційного стилю – бароко. Протягом майже 50 років, служачи 8 різним папам, саме архітектор Берніні став тим, хто надав собору Святого Петра його фінального, незабутнього вигляду. Він взяв на себе два головні завдання – створити серце для внутрішнього простору і гідну раму
для його зовнішньої величі. Першим його творінням у соборі став об'єкт, що й досі викликає і захоплення, і суперечки. Це гігантський балдахін над головним вівтарем. Його завданням було заповнити порожнечу під куполом і, що найголовніше, сакрально відзначити точку, що знаходиться точно над могилою святого Петра. Берніні створив не просто навіїс, а справжнього бронзового гіганта. Висотою у 29 метрів. Розміром з 8-поверховий будинок він стоїть на 4 величезних, спірально закручених колонах. Ці колони – та не просто примха художника. Це глибокий символ. За легендою, вони є копіями колон, що колись стояли у храмі Соломона в Єрусалимі і які нібито були привезені до Риму імператором Костянтином. Таким чином Берніні символічно з'єднав старий заповіт, новий заповіт та новий центр християнства. Але створення цього шедевру мало свою темну сторону. Для його відливки знадобилася величезна кількість бронзи. І папа Урбан VIII з роду Барберіні, меценат Берніні, прийняв скандальне рішення. Він наказав зняти та переплавити на балдахін античні бронзові балки з портика Римського пантеону. Це був акт вандалізму, що шокував Рим. Народилася саркастична приказка: «Чого не зробили варвари, зробили Барберіні». Язичницький метал стародавнього храму був перекований на славу нового, але ціна цього була високою. Але найвеличнішим творінням Берніні став простір перед собором. До нього це була хаотична, вузька площа, яка не давала змоги відчути весь масштаб гігантського фасаду. Паломники, виходячи з лабіринту вуличок, просто втикалися у велетенську стіну, не маючи змоги її осягнути. Берніні вирішив цю проблему з розмахом театрального режисера. Він створив не просто площу, а театральну сцену для всього людства. Він зніс старі будівлі і спроєктував гігантську, еліптичну площу Святого Петра. Його ідея була сповнена символізму. Він оточив площу 2 величними, напівкруглими колонадами, що складалися з 284 масивних тосканських колон, розташованих у 4 ряди. Сам Берніні казав, що ці колонади – це материнські обійми церкви, що приймають у своє лоно всіх вірян, які приходять до Риму. Коли ти стоїш у центрі цієї площі, ти буквально відчуваєш себе в обіймах кам'яних гігантів. А на вершині колонади він встановив 140 величезних статуй святих, які ніби небесне воїнство дивляться вниз на паломників. Це не просто прикраса, це хмара свідків, що єднає земну церкву з небесною. Берніні був майстром оптичних ілюзій. Він знайшов у центрі площі 2 точки, позначені на бруківці. Якщо стати на одну з них, 4 ряди колон магічним чином зливаються в один, створюючи відчуття ідеальної гармонії та легкості. У центрі площі, як мовчазний свідок тисячоліть, стоїть давньоєгипетський обеліск. Той самий обеліск, що колись прикрашав цирк Нерона і, можливо, бачив страту самого апостола Петра. Берніні не прибрав цей язичницький символ, а зробив його центральною віссю свого християнського всесвіту, увінчавши його хрестом. Це був символ перемоги християнства над язичництвом. Так, завдяки генію Берніні, собор Святого Петра отримав своє логічне завершення. Він створив ідеальний шлях для паломника – від широких, гостинних обіймів площі через величний фасад до містичного серця собору під куполом, де над могилою рибалки ширяє його бронзовий балдахін. Він перетворив архітектуру на емоційну подорож, на виставу, де кожен, хто ступає на цю землю, стає не просто глядачем, а учасником величної драми віри, мистецтва та влади. Коли ви проходите повз величні колонади Берніні і наближаєтеся до воріт Ватикану, ваш погляд неминуче приковують вони. Яскраві, майже театральні фігури, що стоять на варті, застиглі в часі. Їхні синьо-жовто-червоні камзоли, пишні берети та середньовічні алебарди здаються частиною історичного маскараду, декорацією, створеною для розваги туристів. Це змушує поставити логічне питання. Чому найменшу державу світу охороняють воїни в середньовічних обладунках зі списами? Відповідь на це питання – це не просто традиція. Це історія про неймовірну відвагу, криваву бійню та вірність, що виявилася сильнішою за саму смерть.
Щоб зрозуміти, хто такі ці воїни, ми маємо повернутися в епоху відродження, у 16 століття. Італія того часу була киплячим котлом війн, змов та політичних інтриг. Папи були не лише духовними лідерами, а й світськими правителями, що вели війни та укладали союзи. Їм потрібна була найнадійніша охорона, яку тільки можна було купити за гроші. У той час найкращими найманцями Європи вважалися швейцарці. Загартовані в боях у своїх гірських кантонах, вони славилися своєю залізною дисципліною, відвагою і, найголовніше, непохитною вірністю тому, кому вони присягали. Вони не зраджували. У 1506 році той самий войовничий папа Юлій II, який розпочав будівництво нового собору, запросив перший загін зі 150 швейцарських найманців, щоб вони стали його особистою охороною. Так народилася швейцарська гвардія. Але справжнє бойове хрещення, момент, який перетворив їх з простих найманців на легенду, стався через 2 десятиліття – 6 травня 1527 року. Цей день увійшов в історію як «Сакко ди Рома» – пограбування Риму. Збунтувалися війська імператора Священної Римської імперії Карла V, розлючені відсутністю платні, увірвалися до вічного міста і влаштували жахливу різанину та грабунок. Рим, вічне місто, палав. Вулиці були залиті кров'ю. Здавалося, ніщо не може зупинити цю розлючену орду. У цей момент папа Климент VII проводив месу в соборі Святого Петра. Коли крики і звуки битви наблизилися до Ватикану, стало зрозуміло, що папа в смертельній небезпеці. І тоді, на сходах собору, на шляху тисяч озвірілих солдатів, став останній рубіж оборони – 189 швейцарських гвардійців. Вони розуміли, що це самогубство, але вони дали присягу. Вони билися як леви, утворюючи живий щит навколо папи, і стримували натиск ворога достатньо довго, щоб Климент VII зміг втекти по таємному коридору Пасетто ді Борго, що з'єднував Ватикан із безпечним замком Святого Ангела. Ціна цього порятунку була жахливою. 147 із 189 гвардійців загинули на сходах собору, захищаючи свого понтифіка до останнього подиху. Ця самопожертва назавжди вкарбувала ім'я швейцарської гвардії в історію Ватикану. З того дня і донині папи довіряють свою безпеку виключно швейцарцям. Тепер про їхній вигляд. Всупереч популярному міфу, їхню легендарну форму створив не Мікеланджело. Її сучасний вигляд був розроблений на початку ХХ століття, але кольори – синій, жовтий та червоний – це традиційні кольори роду Медічі, з якого походив папа Климент VII, той самий, якого вони врятували. А їхня головна зброя – алебарда – це не просто реквізит. Це ефективна середньовічна зброя, що дозволяла і колоти, і рубати, і стримувати натовп. Але не варто обманюватися їхнім ренесансним виглядом. Це не актори. Щоб стати гвардійцем, потрібно пройти найсуворіший відбір. Кандидат має бути неодруженим швейцарським громадянином, католиком з бездоганною репутацією, віком від 19 до 30 років, зростом не менше 174 сантиметрів і мати завершену військову підготовку в швейцарській армії. І ось головний секрет. Під цими ренесансними камзолами, під сталевими кірасами ховається реальність 21 століття. Кожен гвардієць – це висококваліфікований боєць, навчений сучасним методам ведення бою, володінню вогнепальною зброєю та тактиці боротьби з тероризмом. У їхньому арсеналі сучасні пістолети Glock, швейцарські автомати SIG SG-550 та інше озброєння, яке вони застосують без вагань, якщо виникне реальна загроза. Їхня яскрава форма – це лише видима частина. Справжня охорона папи – це непомітна, але смертельно небезпечна сила. Таким чином, швейцарська гвардія – це живий міст між епохами. Це найстаріша постійно діюча армія у світі, яка зберегла свої середньовічні традиції, але при цьому є сучасною та ефективною службою безпеки. Вони – символ вірності, що дорожча за життя, і мовчазне нагадування про те, що за пишним фасадом Ватикану завжди стоїть залізна дисципліна та готовність до самопожертви.
Швейцарська гвардія охороняє тіло папи та видимі кордони Ватикану. Але хто охороняє його душу? Його пам'ять? Його найпотаємніші секрети? Глибоко під землею, у лабіринті бункерів та коридорів, куди не проникає сонячне світло, знаходиться місце, що хвилює уми людей більше, ніж будь-яка скарбниця. Це Ватиканська апостольська бібліотека і, що найголовніше, архів секретних архівів Ватикану. Архивум секретум апостоликум Ватиканум, більш відомі як секретні архіви Ватикану. Саме слово «секретний» тут це не зовсім точний переклад. Латинське «секретум» означало скоріше «приватний», «особистий», тобто це особистий архів пап. Але протягом століття назва обросла міфами, перетворивши це місце на символ усього забороненого та прихованого. І не дарма. Уявіть собі це – 85 кілометрів стелажів, що приховують найбільші таємниці людства. Це відстань, як від Києва до Житомира, і кожен сантиметр цього простору заповнений документами, що накопичувалися протягом 12 століть. Офіційно тут зберігається вся дипломатична переписка Святого Престолу, папські булли, фінансові звіти, протоколи церковних суддів. Тут лежить оригінал указу про відлучення від церкви Мартіна Лютера, що розпочало реформацію. Тут зберігаються листи Мікеланджело, що скаржився на затримку платні. Тут можна знайти благання про розлучення англійського короля Генріха VIII, відмова на яке призвела до створення англіканської церкви. І навіть протоколи суду над Галілео Галілеєм – це безцінна скарбниця для істориків. Але це лише те, що нам дозволяють бачити. Але що щодо того, що приховано, що лежить у секціях, доступ до яких назавжди закритий для сторонніх? Саме тут починаються легенди, що перетворюють таємниці Ватикану на справжній історичний трилер. Найпопулярніша і найпровокативніша теорія стосується текстів, які не увійшли до Біблії. Чи зберігаються в архівах невідомі, заборонені Євангелія? Тексти, написані самими апостолами або їхніми найближчими учнями, які розповідали про життя Христа щось, що суперечило офіційній доктрині. Наприклад, Євангеліє від Марії Магдалини, де вона зображена не як грішниця, а як найближча учениця і довірена особа Ісуса. Або Євангеліє від Юди, що представляє його не як зрадника, а як виконавця божественного плану. Протягом століть церква боролася з так званими єресями, знищуючи апокрифічні тексти, що не вписувалися в канон. Але чи всі вони були знищені? Чи можливо, що найнебезпечніші з них були не спалені, а надійно заховані тут, у глибинах Ватиканської бібліотеки, як доказ того, що історія, яку ми знаємо, це лише одна з версій? Інша група легенд стосується заборонених знань наукового характеру. Чи могла церква, яка століттями була головним центром освіти в Європі, знати про світ набагато більше, ніж дозволяла говорити? Існують теорії, що в архівах зберігаються стародавні манускрипти, що описують втрачені технології Атлантиди, або середньовічні карти, що зображують Антарктиду без льоду, або, можливо, свідчення контактів з іншими цивілізаціями. Прихильники цих теорій згадують суд над Джордано Бруно, спаленим за ідею про множинність світів, і примусове зречення Галілея. Можливо, церква боролася не з наукою як такою, а з тими знаннями, які могли похитнути її монополію на істину. І, звісно, найнеймовірніша, але найпопулярніша теорія, що межує з науковою фантастикою. Чи можуть в архівах Ватикану зберігатися докази існування інопланетян? Деякі конспірологи стверджують, що Ватикан давно знає про позаземне життя, і що деякі з чудес та видінь минулого насправді були контактами з інопланетними цивілізаціями. Вони вказують на дивні об'єкти на старовинних іконах, що нагадують літаючі тарілки, і на неоднозначні заяви деяких сучасних астрономів Ватиканської обсерваторії про те, що віра в Бога не суперечить вірі в інопланетян. Звісно, це лише теорії. Але сама атмосфера тотальної секретності, що оточує архіви, є ідеальним ґрунтом для народження найбожевільніших припущень. Насправді, доступ до архівів, хоч і дуже обмежений, все ж таки існує. Вчені з бездоганною репутацією можуть отримати дозвіл на роботу з документами, яким понад 75 років.
Але навіть їм дозволяють замовляти лише кілька документів на день, без можливості вільно блукати нескінченними коридорами. Це повільний, кропіткий процес, що розтягується на все життя. А те, що зберігається в найглибших, найсекретніших секціях, можливо, ніколи не побачить світ. Таким чином, секретні архіви Ватикану – це не просто сховище паперів, це пам'ять людства, його офіційна і тіньова історія. Це місце, де документ про відлучення імператора може лежати поруч із листом простого селянина, що благає про диво. І поки ці 85 кілометрів стелажів стоять у тиші та темряві, вони завжди будуть нагадувати нам про те, що історія, яку ми знаємо, це лише видима частина гігантського айсберга, чия основа прихована глибоко під водою. З похмурих, нескінченних лабіринтів архівів, де історія прихована від очей, ми піднімаємося до світла, до місця, де історія, навпаки, виставлена на загальний огляд. Але її справжні таємниці зашифровані так майстерно, що мільйони дивляться, але лише одиниці бачать. Ласкаво просимо до Сикстинської капели. На перший погляд, це просто особиста каплиця Папи Римського. Але насправді це одне з найважливіших приміщень у світі – це місце сили. Саме тут, у цій залі, після смерті папи, збирається конклав кардиналів. Відрізані від зовнішнього світу, вони голосують знову і знову, доки один з них не отримає необхідної більшості. Двічі на день з маленького димаря над капелою йде дим, за яким, затамувавши подих, стежить увесь світ. Чорний дим означає, що згоди не досягнуто. Білий дим – хабемус папам. У нас є папа. Саме тут, у тиші під поглядами пророків та святих, вирішується доля мільярда вірян. Але стіни та стеля цієї зали – це не просто свідки історії. Вони і є історія. Історія людства від створення світу до страшного суду, розказана пензлем одного з найвеличніших геніїв, які коли-небудь ходили по землі. Це історія бунту, страждань та тріумфу Мікеланджело Буонарроті. Коли папа Юлій II доручив йому розписати стелю капели, Мікеланджело був розлючений. «Я скульптор, а не художник», – протестував він. Він підозрював, що це інтриги його заздрісників, зокрема архітектора Браманте, які хотіли його зганьбити, давши йому роботу, в якій він не був майстром. Але воля папи була законом. Протягом 4 років, з 1508 по 1512, Мікеланджело, лежачи на спині на високих рештуваннях у неймовірно важких умовах, один без помічників створював свій шедевр. Фарба капала йому в очі, спина та шия боліли від постійної напруги. Але в цих муках народжувалося диво. Мільярди разів відтворений образ. Створення Адама. Бог-Отець, могутній, бородатий старець, що летить у вихорі ангелів, простягає свою руку до ідеального тіла першої людини. Їхні пальці майже торкаються. Цей міліметр простору між ними – це і є іскра життя, момент творіння. Це офіційна версія. Але що насправді зашифрував Мікеланджело у своїх фресках? Давайте подивимося уважніше. Подивіться на червону мантію, що оточує фігуру Бога. Її форма, вона дивно знайома. У 1990 році лікар Френк Лін Мешбергер опублікував теорію, що вразила світ мистецтва. Він стверджував, що мантія Бога та ангели всередині неї – це анатомічно точне зображення людського мозку в розрізі. Мозочок, хребетна артерія, гіпофіз – усі ключові частини на місці. Що це означає? Це одна з найбільших таємниць мистецтва. Чи хотів Мікеланджело, який таємно вивчав анатомію на трупах, показати, що божественна іскра, розум, свідомість – це не щось зовнішнє, а те, що народжується всередині людського розуму? Чи це був зухвалий, гуманістичний виклик церкві, натяк на те, що людина сама є творцем своєї реальності? Чи, можливо, це символ того, що Бог – це і є найвищий розум, що створив усе? Мікеланджело забрав цю таємницю з собою в могилу, але код, залишений ним, і досі викликає запеклі суперечки, змушуючи нас дивитися на найвідоміший образ в історії зовсім іншими очима. Минуло понад 20 років. Інший папа, Климент VII, знову покликав Мікеланджело до капели.
Але цього разу повернувся інший майстер. Вже не молодий бунтар, а старий розчарований геній, який пережив пограбування Риму і бачив занепад ідеалів відродження. Йому доручили розписати вівтарну стіну, і він створив там не надію, а жах. Страшний суд. Це хаотичний моторошний вихор з понад 300 оголених тіл. У центрі не милосердний Спаситель, а могутній, безжальний Христос-суддя, що одним жестом піднімає праведників і скидає грішників у пекло. Тут немає неба, немає симетрії, є лише страх, біль та невідворотність долі. І серед цього хаосу Мікеланджело залишив ще один, ще більш особистий і моторошний секрет. Подивіться на фігуру святого Варфоломія, мученика, з якого живцем здерли шкіру. У лівій руці він тримає свою зняту шкіру, і обличчя на цій шкірі спотворене, повне страждань. Це автопортрет самого Мікеланджело. Так старий майстер зобразив свою душу, змучену, виснажену, що висить між небом та пеклом. Це його особиста сповідь, його крик болю, залишений на стіні найсвятішої каплиці християнства. Ця фреска викликала скандал. Її критикували за надмірну оголеність, за відчай. Після смерті Мікеланджело інший художник отримав принизливе доручення одягнути святі фігури, домалювавши їм драпірування. Але навіть цензура не змогла приховати титанічну силу та трагізм цього шедевру. Таким чином, фрески Мікеланджело в Сикстинській капелі – це не просто ілюстрації до Біблії, це діалог. Діалог молодого, сповненого надій гуманіста з Богом-розумом на стелі. І діалог старого, змученого майстра з невблаганним суддею на стіні. Це поле битви ідей, свідчення бунту та смирення і, можливо, найбільший художній тріумф в історії людства. Коли останній турист залишає музеї, а вечірнє сонце золотить купол собору, Ватикан не засинає. Він лише змінює своє обличчя. З галасливого туристичного центру він перетворюється на те, чим є насправді – на діючу столицю світової релігії, унікальну, суверенну державу Ватикан. Це найдивніша країна на планеті, вона не має виходу до моря, її економіка тримається на пожертвах, туризмі та інвестиціях, а її громадянство не передається у спадок, а надається лише на час служби Святому Престолу. Тут проживає близько 800 людей, але лише трохи більше половини з них є громадянами. Це кардинали, священники, монахині, швейцарські гвардійці та їхні родини. Уявіть собі цей парадокс. Як живеться в країні, де на одного громадянина щодня припадає понад 20 тисяч туристів? Це світ, де повсякденне життя, від походу в єдиний у Ватикані супермаркет до ранкової пробіжки, відбувається на тлі нескінченного потоку паломників та екскурсійних груп. Сучасний Ватикан – це не просто духовний центр, це повноцінна держава зі своїми атрибутами. Тут є власна поштова служба, відома своїми унікальними марками, які є предметом полювання для філателістів усього світу. Є власна радіостанція «Радіо Ватикану», що веде мовлення десятками мов. Є щоденна газета «Лосерваторе Романо», що висвітлює життя церкви. І навіть власний інтернет-домен .va. А ще власна залізнична станція, найкоротша у світі, та власний банк, інститут релігійних справ, чия діяльність часто оповита не меншими таємницями, ніж стародавні архіви. На чолі цієї унікальної держави стоїть одна з найвпливовіших фігур на планеті – Папа Римський. Його роль у сучасному світі набагато складніша, ніж у його попередників. Він не лише духовний лідер для понад мільярда католиків. Він глобальний дипломат, чиє слово має вагу в міжнародній політиці. Він моральний авторитет, що висловлюється з найгостріших питань сучасності – від бідності та міграції до екологічних криз. Його апостольські подорожі збирають мільйонні натовпи, а його енцикліки та звернення аналізують світові лідери. Але за публічним образом ховається життя, сповнене ритуалів, протоколів та самотності. Щоранку папа служить месу в своїй приватній каплиці, проводить години в молитві та роботі з документами, приймає десятки делегацій. Це життя, присвячене служінню, де майже не залишається місця для приватного.
І кожне його рішення, кожне слово розглядається під мікроскопом усім світом. Водночас сучасний Ватикан стикається з величезними викликами. Як поєднати тисячолітні традиції з вимогами 21-го століття? Як зберегти свою духовну місію у світі, що стає все більш світським? Питання фінансової прозорості, внутрішні скандали, діалог з іншими релігіями та наукою – все це лягає на плечі інституції, що звикла мислити століттями, а не заголовками новин. І все ж, попри всі ці виклики, серце Ватикану продовжує битися в тому ж ритмі, що й 1000 років тому. Щодня тисячі людей з усіх куточків планети, незалежно від їхньої віри чи її відсутності, приходять сюди. Вони стоять на площі, задерши голови, і дивляться на величний фасад і купол, що ширяє над ним. Їх приводить сюди не лише цікавість, їх приводить сюди несвідоме прагнення доторкнутися до чогось, що більше за них самих, до чогось вічного. Бо зрештою Ватикан – це не стільки держава, скільки ідея. Ідея про те, що серед хаосу та швидкоплинності нашого світу існує центр. Точка відліку – місце, де час, здається, сповільнюється, а історія стає відчутною на дотик. Отже, наша подорож добігає кінця. Ми пройшли шлях від кривавої арени імператора Нерона до таємної гробниці рибалки. Ми стали свідками зухвалого рішення папи-воїна, спостерігали за титанічною боротьбою Мікеланджело з каменем та законами фізики і відчули театральний розмах генія Берніні. Ми зазирнули за лаштунки найменшої держави світу, доторкнулися до її таємниць та скарбів. То що ж таке Собор Святого Петра? Що таке Ватикан? Це не просто сукупність будівель. Це живий, дихаючий літопис людства, його найвищих прагнень і найглибших падінь. Це місце, де віра та мистецтво сплелися в єдине нерозривне ціле. Де амбіції одного папи призвели до розколу християнства, а геній одного скульптора об'єднав небо і землю. Це символ. Купол Мікеланджело – це не просто дах. Це рукотворний небозвід, що символізує божественну досконалість і людське прагнення до неї. Колонада Берніні – це не просто площа. Це кам'яні обійми, що прагнуть прийняти у своє лоно все людство, незалежно від його віри. А величний балдахін над вівтарем – це не просто прикраса. Це вічна варта, що стоїть над простою могилою, з якої все почалося. Вся ця неймовірна велич, все це золото, весь цей мармур, вся ця титанічна праця тисяч людей протягом століть – усе це зведено заради однієї єдиної точки в просторі. Точки, де, за переказами, закінчив свій земний шлях простий рибалка з Галілеї. І в цьому найбільший парадокс і найбільша сила цього місця. Це не просто камінь, це молитва, що триває 1700 років. Молитва, що почалася з тихого шепоту перших християн над таємною могилою, продовжилася у величних гімнах Базиліки Костянтина і досі лунає у кожному ударі дзвонів, у кожному промені світла, що проходить крізь вітражі. І коли сьогодні ви стоїте на площі Святого Петра і дивитеся на цей гігантський фасад, ви бачите не просто будівлю, ви бачите матеріалізовану спадщину поколінь. Ви бачите тріумф людського духу, його здатність мріяти про неможливе і втілювати ці мрії в життя, навіть якщо на це потрібні століття. Це місце нагадує нам, що ми не просто швидкоплинні істоти. Ми – творці, спадкоємці тих, хто наважився кинути виклик небу, і учасники цієї вічної історії, що продовжується тут і зараз. Стіни вміють говорити, і ми знаємо, як їх слухати. Якщо ви прагнете зазирнути за завісу часу та видимої реальності і доторкнутися до найбільших загадок людства, то приєднуйтесь до нашої експедиції. Підписуйтесь на наш канал, і ми станемо вашим провідником у світ, де історія набагато дивніша та цікавіша, ніж ви можете собі уявити. Натисніть на дзвіночок, адже найтемніші таємниці чекають на тих, хто наважиться їх почути.